Доброго вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. До 31 березня депутати обласної ради прозвітують перед виборцями. Свято зими у Тернополі цьогоріч приурочили пропаганді здорового способу життя. У Тернополі відкрили меморіальну дошку народному депутату України першого і другого скликань, засновнику тернопільської філії Української гельсінської спілки Левку Горохівському. У Всесвітній день онкохворих дітей опікунська рада оголосила про початок акції «Безпечна кров» для важкохворих дітей Охматдиту. Її мета – вперше в Україні забезпечити маленьких пацієнтів лікарні безпечною донорською кров'ю методом ПЛР. У такий спосіб можна буде виявити небезпечні інфекції в крові донорів. Ініціатори акції планують зібрати кошти задля перевірки крові у спеціальній референс-лабораторії. Від трансплантації органів нерідних донорів щороку залежить життя майже 140 українських онкохворих діток. Щодня допомогу отримують 80 пацієнтів. Цього року держава забезпечила лікування в повному обсязі. На потреби онкохворих дітей у 2013-му уряд виділив удвічі більше коштів, ніж торік. Відповідно до доручення президента, в державному бюджеті на 2013 рік передбачено 216 мільйонів гривень, що в 2,5 рази більше, ніж в минулому році. І це повністю закриває потреби всіх дітей, які сьогодні проходять лікування на онко- і онкогематологічні хвороби. Реалізація акції «Безпечна кров для тяжкохворих дітей Охматдиту» дасть змогу вже від наступного року ретельно перевіряти донорську кров методом полімеразної ланцюгової реакції. Процедура буде обов'язковою та безкоштовною, адже саме цей метод дозволяє виявляти в крові такі інфекції, як гепатит та інші не менш небезпечні. Тому що гепатит, який навіть є у здорових людей, і він ніяк не проявляється, для онкобільного може бути смертельним. Лечение рака, я думаю, все представляют, сколько стоит. Взять еще 20 тысяч на лечение гепатита, откуда? Долларов. И на проверку доноров 5 тысяч долларов тоже откуда брать. Поэтому я надеюсь, что будет у нас первая лаборатория в скором времени, которая сможет позволять давать детям здоровую, безопасную кровь. В планах ініціаторів акції зібрати цього року 790 тисяч гривень. Це дозволить перевірити 13 тисяч донорів. На сьогодні 10 тисяч дали благодійники. Представники опікунської ради Охматдиту розповідають, за ці кошти купуватимуть важливі реагенти для перевірки крові методом ПЛР. Раніше благодійники допомагали для того, щоб обстежувати кров дітей. А на даний час наше головне завдання – обстежити кров усіх донорів. Це приблизно десь 1100 донорів в місяць, десь 13200 донорів на рік. І десь це складає по 60 гривень в один аналіз, десь біля 792 тисячі гривень. Є проблема з закупівлею, тому що не зареєстровані ціни і немає відповідного наказу МОЗу, але Міністерство охорони здоров'я сьогодні активно працює над цим наказом. І я впевнений, що виробники даних реагентів, вони так само підтримують ініціативу. Також урядовці планують до кінця року добудувати новий корпус Охматдиту. Саме там планують вперше в Україні робити операції з пересадки кісного мозку від нерідних донорів. На зведення лікарні потрібно 1 800 000 000 гривень. Наразі ж профінансовано лише 255 мільйонів гривень. Ход будівництва по розрахованій цифрі – це кінець 2014 року, але ми взяли на себе обов'язки, і правительство нас по цьому поводу жорстко контролює, здати цей об'єкт в кінці 2013 року. Поэтому он разделен на этапы. Первый этап – это то, что я уже говорила, линейный ускоритель – это блок радиотерапии. И второй этап – это онкогематология, трансплантация костного мозга. В этом плане важливим і перебуває на постійному контролі президента будівництво нового корпусу дитячої лікарні «Охматдит», де, власне, і передбачений центр трансплантації. Крім того, президент поставив доручення перед Кабінетом міністрів створити, крім Охматдиту, ще 3 центри пересадки кісного мозку, міжрегіональних центрів в Автономній Республіці Крим, в Донецьку і у Львові. У новому корпусі Охматдиту тривають будівельні роботи. Там зараз оздоблюють внутрішні приміщення. Довгоочікувані операції з пересадки кісткового мозку робитимуть уже від наступного року.
тепер до новин краю. До 31 березня усі депутати обласної ради звітуватимуть перед виборцями. Упродовж року матимуть звіт і постійні депутатські комісії. Усі комунальні установи обласної ради пройдуть тест на прибутковість. Іншими словами, до них застосують фінансово-громадський аудит, результатом якого стане закриття, злиття або оптимізація даних підприємств. Про це підписав розпорядження під час прес-конференції перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Подробиці у сюжеті. Скільки підприємств, які належать до комунальної власності обласної ради, є збитковими, хоче дізнатися перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський. Тому запроваджує фінансово-господарський аудит діяльності таких установ. За його словами, це дасть можливість рекомендувати постійним комісіям обласної ради розглядати ситуацію на кожному підприємстві і приймати рішення щодо його закриття або об'єднання. На сьогодні, каже Сергій Тарашевський, на балансі обласної ради є 60 таких установ, багато з яких не мають свідоцтв на право власності, статутів, документів на землю. За оцінкою фінансового стану підприємства, звертатимуться за допомогою до незалежного аудитора. Є питання, наприклад, в декого вже хочуть забирати майно для погашення боргів, в декого просто під сумнівом їхня діяльність взагалі. Через те є така можливість, я вивчав детально із юридичною нашою службою, із представниками апарату Тернопільської обласної ради. Це наш обов'язок, ми представляємо майно громади. Громада нам довірила це майно. Яка там ситуація? Ми зробимо з вами окрему прес-конференцію після цього, коли у нас буде саме цей фінансово-господарський аудит. Депутати обласної ради мають звітувати перед своїми виборцями періодично, не рідше одного разу. Так прописано у законі, зауважує Сергій Тарашевський. І додає, примушувати їх це робити я не можу, але розпорядження про це підписую. В них якраз йдеться про те, що я не маю права, як виконуючий обов'язки голови, чи той самий голова був би на моєму місці, не маю права вказати депутату, як він повинен звітувати. Але дійсно громадськість до мене звертається і каже, хтось може забезпечити або сказати, коли це буде. Бо на погоджувальній раді всі підтверджували, що так, в такому форматі так би могло бути, і дата така могла би бути, там до 31 березня, що всі мають прозвітувати. Якщо кому зручніше грудень, будь ласка, грудень, кому травень, будь ласка, вибирай собі травень, але до 31 березня мали би всі прозвітувати. Упродовж року перед депутатами обласної ради звітуватимуть і постійні комісії, кожна на засіданні сесії за попередньо складеним графіком. Таке нововведення Сергій Тарашевський перейняв з роботи Львівської обласної ради. Та сьогодні найнагальніше – провести сесію обласної ради. Тому звернувся до голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнебока з відкритим листом, у якому прохання допомогти зібрати депутатів-свободівців для проведення сесії обласної ради. Поки що відповіді не отримав. Однозначно, в продовження того листа до всеукраїнського керівника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буду вимагати письмового підтвердження від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» про присутність депутатів на сесії. Тому що стомився, скажу чесно, пояснювати іншим сумлінним депутатам і керівникам, і представникам фракцій, які представляються постійно двома третинами, про причину і неспроможність провести сесію. Письмовий запит на проведення сесії Сергій Тарашевський планує направити до керівника фракції «Свобода» в обласній раді Марії Чашки і сподівається, що сесія все ж таки відбудеться. У 2013-му внесено зміни у податкове законодавство. Звідси і багато запитань у платників податків. Це стосується податку на додану вартість, на прибуток. Також громадяни цікавляться оподаткуванням доходів фізичних осіб. Що інтересує платників податків найбільше, дізнавалися наші кореспонденти. Центр обслуговування платників податків – зборівське відділення Козівської міжрайонної державної податкової інспекції. Сюди приїхали фахівці з Тернополя, щоб відповісти на численні запитання. Впродовж години гарячої лінії від платників податків чимало дзвінків. Є й незвичні запитання. Недавно прозвучав дзвінок по питанню ліцензування, по питанню ставки ліцензування. Платник висловив свої пропозиції для того, щоб ми їх надали в ДПС для розгляду даного питання. Питання було про умови ліцензування лікеро-горілчених та тютюнових виробів, і пропозиції були,
щоб для проведення ставок для ліцензій врахувати можливість таких районних міст, як Зборів, а також таких великих міст, як місто Київ, де реалізація набагато більша і для платежоспроможність платників набагато більша, і також середня заробітна плата. В основному хвилюється нас сільськогосподарський район, так, це багато хвилюють платників в зв'язку з тим щодо оподаткування сільськогосподарської продукції на сільськогосподарських паях, які не зареєстровані згідно земельного кодексу. Оскільки сама процедура реєстрації паїв досить трудомістка і волокітлива, то цей процес затягується і автоматично є отрікання, нарікання від платників податків серед виробників щодо даних проблем. Чимало з'являється запитань, на які нема чіткої відповіді, кажуть податківці. Але фахівці йдуть на зустріч платникам і шукають спільні компроміси. У рамках роботи штабу координаційної групи антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в області проведено інструкторсько-методичне навчання щодо порядку дій оперативно-чергових служб суб'єктів боротьби з тероризмом області при отриманні інформації про загрозу вчинення діяння з ознаками терористичного акту. У рамках роботи постійно діючого штабу координаційної групи антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Тернопільській області та з метою вдосконалення функціонування регіонального сегменту загальнодержавної системи запобігання, реагування і припинення терористичних актів та мінімізації їх наслідків було проведено інструкторсько-методичне навчання щодо порядку дій оперативно-чергових служб суб'єктів боротьби з тероризмом області при отриманні інформації про загрозу вчинення діяння з ознаками терористичного акту. В ході проведеного заходу відпрацьовано чіткий механізм реагування на надзвичайну подію терористичного спрямування, узгоджено порядок взаємодії, інформування та задіяння наявних сил і засобів. У навчанні брали участь співробітники обласних управлінь Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, Державної пенітенціарної служби України, Збройних сил України, представники місцевих органів влади. Свято зими відсвяткували у Тернополі цими вихідними. Цьогоріч святкування приурочили пропаганді здорового способу життя. Для тернополян та гостей міста підготували спортивно-мистецьке дійство. Усі присутні мали можливість покататися на конях, санках, лижах, взяти участь у конкурсах, забавах, вікторинах. Чи вдалося свято, бачила Марія Котенко. День зими у Тернополі вже став традиційним і здобув популярність. Адже веселились усі. Серед учнів загальноосвітніх шкіл організували змагання з виготовлення снігових фігур. Школярі майже усіх шкіл міста прикрасили парк імені Тараса Шевченка сніговими бабами, козаками, казковими героями. Кажуть, що проводити зиму в спільній роботі захоплює. Дуже цікава, на мою думку, ідея зробити такий фестиваль, можна сказати, з поліпленням снігових фігур. Зараз зима, чудовий час для цього. Саме наші класи, ми самі активні, напевно, і свіжі ідеї, тому можемо працювати. Ми зробили українську вболівальницю в синьо-жовтих кольорах, яка символізує прапор України. Розкрасили її листками, калиною. Це все символи України. Зробили її таку трошки повненьку, бо колись в старості дівчата були такі повні. Сніг не ліпився зовсім і нам треба було докладати всіх зусиль. І, якщо чесно, ніхто спочатку не вірив в успіх цієї справи, тому що зараз така погода, що сніг зовсім не ліпиться. Але ми старалися всі разом, оця вся компанія наша, і отим оцим всім позитивом, і, можливо, теплом внутрішнім, ми якось чудо сталося. Як бачите, баба стоїть. Ми витратили на нашу бабу приблизно годину. Робили ми всім колективом, старші класи і нам вчителі ще двоє допомагали. Наша така невеличка україночка, збирали ми всі матеріали разом, і от наша готова. Поза тим, в парку ще можна було подивитися на снігові фігури, майстерно зроблені довкола острівка закоханих. Скульптор Сергій Дешливий із Запоріжжя працює з льодом уже 5 років. Каже, цифри 2013 вирізав за кілька годин, а от монтували цілу ніч. Це відрізняється від всього іншого. Тобто на вигляд це як якийсь кришталь, так? А
технічно це зовсім інша справа. Це не дерево, це не пісок навіть, да? Не сніг, що я зроблю снігом. Ну дуже класно, воно дуже ефектно виглядає, розумієте? Виглядає то ефектно, але робота сезон? Так, сезонна робота і важка в тому плані, що буває і дуже холодно. Минулого року то було мінус 33. Поодиноким тернополянам вдалося покататися на повітряній кулі. Охочих піднятися в небо було набагато більше, ніж могли вмістити два кошики. Родзинкою свята стало зимове повітроплавання. Доволі видовищними були трюки спортсменів-фристайлерів та сноубордистів у битві на озері 2013. Учасників багато, тобто саме по нашому виду спорту, сноубордингу, це в нас такий міні-сноуборд-крос, то учасники тільки з Тернополя і з нашої гірськолижної дії в США. А з інших видів спорту, то, там з різних міст, бачу, приїхали, дуже цікаво. Вже традиційними для свята зими стали катання на конях, сани-карусель, які треба було крутити самостійно, катання на гумовому колі, причепленому до квадроцикла та багато іншого. Загалом свято вдалося. Подивитися було на що. Оскільки ми орієнтуємося на здоровий спосіб життя, буде багато спортивних заходів. Тут, бачите, показові виступи учнів спортивної школи на гірськолижних, на лижах, на сноубордах. На озері будуть показові виступи по біатлону, змагання, бої лава на лаву, конкурс зимових скульптур. Кожна школа робить якийсь свій виріб, який вони хотіли показати тернополянам. Крім того, катання на конях, звичайно, традиційна українська кухня, яку мають можливість представити тернопільські заклади, і концертні святкові заходи. Ну а родзинки – це сьогодні все-таки спортивні змагання. Якщо люди захочуть щось цікаве для себе побачити, не треба на Олімпіаду в Сочі. На набережній Тернопільського ставу була розміщена святкова торгівля. Протягом усього дня діяли пункти обігріву, облаштовані управлінням МНС України в Тернопільській області. Рятувальники пригощали усіх охочих смачною кашею та гарячим чаєм, звареним на польовій кухні. А головний компонент, який додав смаку святу, це добрий настрій дружньої тернопільської громади. У Тернополі відкрито меморіальну дошку відомому громадському і політичному діячеві, учаснику руху опору 60-90-х років, народному депутату України першого і другого скликань, засновнику тернопільської філії Української генсільської спілки Левку Горохівському. Про це дивимось далі. Перед урочистою частиною представники духовенства освятили меморіальну дошку та провели короткий молебень. Під час відкриття своїми спогадами ділилися соратники Левка Горохівського, родичі, представники влади. Сьогодні йому було б 70 років. Дуже добре, що є живіші його родичі, живі друзі, побратими, які можуть розповісти його історію, розповісти про його боротьбу. Це є жива історія. Жива історія нашої країни, жива історія становлення незалежної держави. І власне, ця історія, він сам, його діяльність є добрим прикладом вірності служіння своїй ідеї, вірності служіння своєму народу, своїй нації. Повинен бути прикладом для сучасних громадських і політичних діячів. Ми на цих прикладах повинні вчати і навчати нашу молодь. Ми повинні виховувати в цих традиціях і ми повинні плекати майбутніх патріотів української держави. Вічна пам'ять Левку Горохівському. Слава Україні! Барельєф відкрили на будинку по вулиці Злуки, 57. Саме тут проживав відомий український діяч протягом 1985-1992 років. В його квартирі 1988 році, 1989 роках збиралися члени туди ще неформальної української гейської спілки. Тут проводились обговори з питання про здобуття української незалежності української держави. Левко Горохівський організовував перші мітинги у Тернополі, засновував перші товариства і спілки – Товариство української молоді, Меморіал, Рух. Цими днями Левку Горохівському мало б виповнитись 70 років. Шанувати пам'ять великого українця прийшли його друзі, родичі, соратники, представники влади та найбайдужі тернополяни. Пройшло 2 роки і 3,5 місяці, як відійшла у незнанні і потойбічні світи душа людини, яка уособлювала всі чесноти, високоморальні засади і принципи людського буття. Вже змалку цю душу плекало родинне коло,
і формувало світогляд майбутнього борця за кращу долю свого народу проти московських поневолювачів. Вшановуючи сьогодні його пам'ять в цій монументальній споруді, ми подумки повертаємось у ті буремні, доленосні 80-90 роки минулого століття і згадуємо про перші намагання, волелюбні прояви та самовіддану боротьбу на шляху до здобуття нашої державності. Ініціаторами встановлення дошки пам'яті виступили колишні члени Української гельсінської спілки – Василь Турецький, Петро Маленький, Тарас Важків та інші прибічники знаного дисидента. У Тернополі відбувся щорічний віденський бал в рамках благодійної акції «З любов'ю кожної дитини». Організатор – Тернопільська загальноосвітня школа номер 16 імені Володимира Левицького. Учасники балу – старшокласники. Віденський бал – це мрія кожної дівчини та юнака. Усі вони хочуть бути витонченими та красивими, а також вміти гарно танцювати і стати королем та королевою вечора. 11-класники Марія та Василь беруть участь у шкільному балу востаннє та мріють побувати на справжньому у Відні. Ми готувалися на протязі місяця, мали тренера, який нас вчив. Мали дуже багато репетицій. Звичайно, спочатку було важко, бо ми ніколи не танцювали. Ну, але, звичайно, якщо чогось захотіти сильно, то легко цього досягти. Ми це захотіли. Я надіюся, ви побачите, як ми гарно, надіюсь, для вас затанцюємо. Полонез, полька, вальс – традиційні види танців на балу. Та найголовніший – знаменитий віденський вальс. В основному тут представлені європейська так звана програма або стандартна програма. Представлені два види танцю – це повільний вальс і віденський вальс. Було досить багато цікавих колективів, зокрема танцюють, наприклад, 10 клас, 9, 11. Віденський бал – це не лише танці та обрання короля і королеви вечора. Це й майстерність шляхетно поводитись, знати традиції танцювальної культури, вміти запросити даму до танцю та повага один до одного. Чому обрали саме віденський бал? Ну, це історія, європейська історія, віденські бали. Очевидно, в ті часи і на наших теренах було щось подібне, але зима була, це був період балів. І думаю, що відродження такої доброї традиції має хороше майбутнє, тому що це така незамінима, як на мене, десь сторіночка в творчому, в духовному житті будь-якого народу, я вважаю, цивілізованих держав. І саме десь то є признак, що ми також відроджуємо цю культуру. Під час благодійного акціону розігрувались лоти, виготовлені молодшими класами. Зібрали 1546 гривень на лікування тяжкохворої Юлії Бакало. На сьогодні це всі новини. Гарного вам вечора і побачимось у наступних інформаційних випусках.